Жителі села Летячі Товсненської громади зібралися біля відновленого храму. Його 7 років відновлював народний депутат України 2-го скликання, колишній політв'язень Микола Горбаль. Чоловік показує, який вигляд мала церква до відновлення. Микола Горбаль розповів, що храм збудований та освячений римокатоликами у 1887 році. Пізніше його будівлю використовувала радянська влада для колгоспу. Коли колгосп перестав працювати, храм став руїною та смітником. Оскільки римокатолицької спільноти у селі вже немає, церкву вирішили передати греко-католикам. Я освятив його іменем святого папи Івана Павла ІІ. Я його ремонтував, не переробляв на церкву, а ремонтував як католицький храм, щоб будувати цей храм. Він може стати храмом і для екуменічних богослужінь, де можуть бути і католики, і греко-католики, і православні. Так що думаю, що він буде сприяти цьому для об'єднання всіх християн в Україні. На відновлення храму Микола Горбаль витратив 1,5 мільйона гривень. До 400 тисяч було пожертв. Ну, а решта я так потихеньку складаючи з своєї пенсії. Так що мені вдалося це зробити. Настоятель храму отець Михайло Вітовський каже, у селі є каплиця, до якої приходили парафіяни греко-католицької церкви, до того, як відновили храм. Сьогодні щось таке найдорожче, найкраще записується на сторінках нашої життя, нашої душі. Це неймовірно, є ніколи би ніхто не подумав, що цей храм, який занедбали, зруйнували, підемо до нього служити. За словами настоятеля храму Михайла Вітовського, у парафії 35 прихожан. Одна з них – Ганна Стасюк. Ця громада молилася в такому тимчасовому храмі. Вони багато намерзлися, настраждалися через те, що і холодно було, і були деякі незручності. А зараз вже мають гарний, новий, оновлений, теплий храм. Єпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин приїхав на освячення храму. Каже, він народився у цьому селі. Тут живуть дуже гарні люди. Як бачите, в тому розумінні, що відновити таку святиню в такий важкий час, де завжди було недостаток, криза, але для Бога віддають останнє, але щоб могло бути. Друг Миколи Горбаля Михайло Ратушняк каже, долучився до відновлення храму. Підтримка таких проєктів – це є духовні проєкти. Це Божі проєкти в їм во славу Божу. Їх неможливо не підтримувати. Житель села Летячі Іван Стефанишин каже, громада чекала відбудови храму. Костьол колишній відбудований, так як греко-католицька церква. Сьогодні йде посвячення, велика подія для села, навіть і під час війни посвячення. Храму це є велике, тому що в храмі є запорука нашої віри в перемогу і взагалі віри в життя. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.